вечір. В ефірі програма «Гаряча лінія». Сьогодні гості студії Ляш Полянський, керівник Миколаївської філії громадської організації «Українська асоціація інвалідів АТО», Світлана Швидя, керівник проєкту «Бізнес-інкубатор», і Андрій Козінчук, військовий психолог. Доброго вечора, ми раді вітати вас на нашій студії. Я пропоную спочатку дати слово нашому гостю, тому що в Миколаєві ви ненадовго. Тому вам слово. Враховуючи те, що ви військовий психолог, ще донедавна взагалі такого інституту, як військові психологи, не було в Україні, але це, ну, мабуть, вимога часу. Чому ви вирішили саме такий фах для себе обрати? Цей фах, він був, але він був настільки непопулярний, коли я обирав його у 2002 році. Випадково вибрав, там просто не було математики. Дуже багато людей запитували, чого, що це таке взагалі. Серце до того лежало, як потім виявилося. І в 2014 році виявилося, що це дуже актуально, це дуже популярно, ще на Майдані. Тому що це йде річ про кризову психологію. Це, звісно, в основному це військова психологія, бо воєнна психологія, але це кризові стани. Зараз вона дуже актуальна, фахівці працюють, але їх просто недостатньо. Дуже невеликої кількості. І тому моя мета в Миколаєві окремо також – це передавати досвід і підтримувати тих фахівців, які вже працюють з цим. І якось згуртуватися, нам потрібно систематизувати ті знання, той досвід, для того, щоб соціальна адаптація наших ветеранів була максимально ефективна. Ну, дивіться, взагалі, так, ми всі вважаємо, чоловік, він не може плакати, він не може скиглити, він має тримати себе завжди в руках, але реалії такі, що, ну, ми спостерігаємо, що дійсно проблеми є, психологічні проблеми. Чи всі ті, хто повертаються з війни, мають такі психологічні проблеми? Взагалі, наскільки це серйозна проблема сьогодні? От не всі. Я не хотів би якось іронізувати чи згущувати фарби. Не всі. Далеко не всі. Хоча в соціумі існує така думка, що ті, хто був на війні, вони обов'язково травмовані. Ні, це неправда. Я не можу зараз казати про цифри, тому що українських цифр ще немає. Ми будемо десь відштовхуватися від цифри 20%. Просто ці 20% настільки яскраві, от що здається, от всі ветерани, вони повертаються, їм необхідна допомога. Не потрібна їм допомога. Їм потрібна підтримка, гідність і достоїнство. Все. Ветеран – це та людина, яка сама буде допомагати. Якщо ця людина пішла захищати свою батьківщину, то це та людина, яка може і в мирний час після своєї війни якось допомагати. І ви сказали, чоловік, там ще дівчата. Ну, це стереотип, так? Це стереотип, так. Угу. Давайте будемо їх рушити, тому що там є дуже багато дівчат, у яких є свої особливі проблеми. Особливі потреби, навіть, я б хотів сказати. Тому що їх соціальна адаптація також приходить. І не так, як би дуже сильно всім хотілося. Ми не можемо казати про якусь конкретну суму людей, про кількість людей, але на одного ветерана, у якого не все добре, він тягне за собою десь 10 людей. Своїх же. Це, яким чином? Ну, уявіть собі, що ветеран, який повернувся, його не зрозуміли. Він хоче просто повернутися до соціуму, а йому не дають як. Він хотів би працювати... Як не дають? Я вам поясню. Він хоче працювати тим, ким він хоче працювати. Наприклад, я не знаю, в соціальній службі, бути якимось волонтером. Він хоче йти танцювати, наприклад. А йому соціум кажуть, так, які танцюльки? Іди от охранникам в супермаркеті. От, не охоронцем вмазання, а охранникам через А. От, і він каже, да я не хочу, та ти ж воював. От іди, це дуже класна робота, в тебе буде трудова книжка, бо це добре. І йому не дають взагалі, не питають, а що ти хочеш? Які в тебе є прагнення? Чи про що ти мрієш? Тому що люди самі вже забули про мрію. І якщо йому дати місце для руху, якщо його підтримати в цьому, у ньому всередині такий великий потенціал, у нього такий талант, така фантазія і скільки енергії, що він може бути використати, вибачте за таке слово, в хорошому розумінні. Чому до 10? Тому що у нього є тато, мама, там, друзі, ті, які дуже близькі до нього. Це ті, хто потенційно може постраждати, якщо проблема дійсно серйозна, так? Або навпаки, піднятися разом з ним, якщо він піднімається. Українські соціальні зв'язки між собою настільки тісні, що ми не можемо просто
нівелювати оцими 10 людьми. В середньому, якщо, скажімо, ветерани Миколаївської області і самого Миколаєва піднімуться, буде такий посттравматичний ріст, тобто після війни вони зрозуміють, що вони можуть бути набагато ефективніші, ніж вони були до війни. То і це все множиться на 10. І ми таким чином піднімаємо... Це питання не одного ветерана, це питання соціуму, тому що ветеран і є частина соціуму. Ну, власне, якщо говорити про Миколаїв, тут не можна сказати, що однозначне ставлення і всі підтримують учасників бойових дій. Але ж є негативне ставлення. Як з ним боротися? Нема жодної області в Україні, де би 100% підтримують. Захід України, Франківська область, Львівська, нема 100% підтримки ветеранів. І це дуже добре. Тому що ці скептики, вони тільки якось допомагають. Як боротися з оцими от скептиками так званими? Вони не можуть перенести одне. Це успіх ветерана. Ми не можемо казати, що вони класні, або вони погані. Якщо він успішний, ну, це успіх. Подивіться на нього. Якщо ви зможете краще нього зробити, ми запрошуємо вас до цього. Давайте зустрінемося в якомусь місці розвитку нашого і будемо підтримувати один одного. Ми не кажемо, що ті, хто були в АТО, гарні, а ті, хто не був, погані. Ми кажемо про те, що це наша особиста мета, якось підняти наш соціальний фактор, якість життя. Не за ковбасу за 2,20, а за те, щоб кожен міг жити так, як він хоче. І якщо вони дійсно скептики, мені б дуже було хотілося, щоб вони якось аргументували, чому саме так. Тому що ми не можемо ототожнювати, що всі, хто був в АТО, вони обов'язково пияки. Або навпаки герої. Ну не любимо ми, ветерани, оце от героїзму лишнього. Тому що герої для нас це ті, хто вже полягли в бою. От. Тому давайте просто дайте можливість ветерану право на помилку. Дайте йому обрати якусь професію, яку він хоче, і помилитися. І щоб він її вибрав. Бо у дорослих, ну, нема такого права. Вони якось обрали собі одну професію і до пенсії тягнуть, бо стабільність. Мрійте, люди, і буде все добре. Ну, добре, якщо ми говоримо, що у людини є проблема, дехто її заливає алкоголем, виторкнулося да. цієї теми, дехто, я не знаю, ну, якась зайва агресія виникає, що робити близьким людям, як боротися з такими проявами? Супер запитання, дякую. Люди не п'ють від того, що їм добре, люди п'ють, тому що їм погано. А на рахунок близьких, не перестаньте звертати увагу на ветерана, що у нього щось погано, запитайте себе, як у вас справи. Чи у вас все добре? От якщо от він п'є, а ви от на нього дивитесь, чи все добре у вас, от якщо б він навіть не пив? Знайдіть свою підтримку. Якщо ви будете сильні і мужні, і будете поруч з ветераном, будете його підтримувати, ви станете тією опорою і надією. Його можна просто критикувати, типу, як і все, але від цього не перестають пити. І найкраща дія для ветерана, звісно ж, його побратим, його ветеран. Ми можемо мобілізувати сотню там, роту наркологів, там, психологів, терапевтів, лікарів і міського голову. Він їх не сприймає. У них нема того досвіду. Візьміть його побратима ветерана, який до нього прийде, і скажи, друже, давай поспілкуємося з тобою на суху, без алкоголю. Просто поговори зі мною. Або давай разом помовчимо. Оце дійсно є дієвий вплив. І якщо ветерану є з ким поговорити, то дружинам або мамам цих ветеранів, їм також є з ким поговорити. З такими ж дружинами, з такими ж мамами. Або з тими ветеранами, хто не п'є, для того, щоб запитати, чи можете підтримати мого сина або чоловіка. Ви побачите, ефект надзвичайно великий. І це безкоштовно. Ну, це принцип програми, яка рівне-рівному, яка діє в Україні. В Миколаєві представлена така програма, Ілля? Ну, мабуть, до тебе вже. Ми провели у нас в Україні два таких напрямки. Це «Серце воїна» і «Побратими», який представляє Андрій. Вони, в принципі, споріднені, є якісь там різниці невеликі. Ми провели перший тренінг вступний десь там 2 тижні тому, здається. І наступний ми плануємо 17 грудня. І у нас вступні тренінги будуть кожного місяця. А потім вже там, ну, другий, третій, четвертий етап вже будуть відповідно до того, як люди будуть реєструватися. Я, по-перше, хочу сказати, що як ветерани, то як побратим Андрія, я підтверджую кожне слово. Я хочу наголосити про свій, ну, мабуть,
головний принцип, який я наголошую завжди, я учасник АТО і мені ніхто нічого не винен. Я хочу показати, що взагалі моєю метою і нашою метою нашого руху є показати, що учасник АТО – це сильна людина, яка пішла на війну тоді, коли, ну, будемо казати відверто, величезна частина суспільства ховалася від війни. І вона ховається, велика частина суспільства. Сьогодні тоді ховалася фактично, сьогодні ховаються морально, але війна є. Це люди, які це перезмогли і пішли. І мені дуже не подобається, коли до учасника війни відносяться із жалем. Навіть якщо це інвалід війни першої групи. Я маю в Миколаєві приклади інвалідів війни першої групи, які достойні, які впливові, які сильні особистості, які показують приклад усім, хто з ними поряд, і тим, хто не був на війні, і тим, хто не є інвалідами. А це достойні люди, це класні люди. Я таких знаю, просто ветеранів АТО. Ось це ж теж робота над собою, так, Андрій? Ну, надзвичайно. От, що таке інвалідність? Їх ще називають люди із обмеженими можливостями. Я їх називаю люди з необмеженими можливостями. З необмеженими, так? Так. От є у вас дві руки, дві ноги. Хочеться по-російськи запитати, і чо? Я зустрічаю людей із інвалідністю, у яких такі всередні стержень, які перейшли через пекло, і зараз вони дуже класно живуть. Так, вони обмежені, можливо, в деяких функціях, але вони не обмежені в своїх думках. Тому це дуже велика робота. Але наскільки вони якісно починають жити після того, як вони віч-навіч зупинилися зі смертю? Після того, як вони побачили, що ого, жити то виявляється дуже добре, вони починають жити по-іншому. Наскільки вони круті? Вони просто дуже сильні люди. Вони, я також ветеран АТО, мене війна по голові погладила, я не інвалід. Але вони мене надихають. І вони надихають багато кого. І ці люди з інвалідністю. І мене також. І мене також надихають. І я просто бачу, як з ними спілкуються дівчата. Вони їх, дівчата очаровані ними. Тому що здавалося, та людина там без кінцівки, наприклад. Да ні, це навпаки виявляє повага, бо ця людина сильна. Це вона дуже сильна. На заході України ще кажуть, моцна. От, і, чудове слово. Та, нема ніяких проблем. Все дуже здорово. І це, їм далося це дуже непросто. І вони борються з цим кожен день. Я би хотів просто, щоб людина подивилася і сказала, наскільки це круто і скільки тут багато достоїнства. Не жалю, а достоїнства. Це дуже важливо. Але ж не всі знаходять собі сили, аби вийти з якогось такого кризового стану. Абсолютно правильно. І 100% показник вам не дасть ні одна країна світу. Я трохи поїздив, подивився на ці всі варіанти реабілітації, адаптації. Нема жодної країни світу, де було б цифра 100%. Що робити з тими людьми, які не знаходять вихід із свого стану кризового? По-перше, в чому проблема нашої країни? Будемо говорити навіть про область. У нас ще дуже погано із тим, із якимось обліком. Неформальним обліком, там, по списку стільки-то ветеранів. А дійсно, які ветерани, яким необхідна така допомога? Після цього обліку у нас не вистачає просто визнати потребу. Нам необхідно те-те-те-те-те-те. А коли, якщо навіть ми визнаємо потребу, нам необхідні люди, які скажуть, ми готові задовільнити вашу проблему. Наразі нема жодної служби державної в країні, яка би могла це вирішити. Це можна зробити тільки спільно із державою, самими військовослужбовцями чи ветеранами, ветеранськими чи громадськими організаціями. Якщо ми це спільно зробимо, ми зможемо стати першою країною в світі, на даний момент, в 21 столітті, яка 100% зробить соціальну адаптацію ветеранів АТО. Неважливо, з інвалідністю людини чи ні. А якщо людина не хоче? Я хочу ще додати, ще хотів би сказати, не тільки держава, але й місцевим самоврядуванням. Роль якого сьогодні все більше і більше, а роль держави саме в таких програмах, як на мене, повинна ставати більш координаційною і регламентуючою. От так я б сказав. Я відповім на другу частину, що зробити з тими, хто не хоче. Ми не маємо заставляти ветерана, що ти повинен... Людина ж має сама розуміти, що їй це потрібно. Це виключно вибір її. Але дати можливість для цього, сказати,
Хлопче чи дівчина? Ти можеш. Ти можеш? Ми тобі даємо ось таку от, базу, ми тобі даємо такі можливості. Вибір виключно за тобою. І він каже, я не хочу, ідіть геть. Мене влаштовуємо життя. Добре, але ми прийдемо до тебе через місяць виключно для того, щоб проінформувати. Брате, посестро, ми прийшли до тебе для того, щоб сказати, в тебе є вибір, ідіть геть. На 21-й раз, а може і на 3-й, він скаже, чи вона, прийшли, добре, гаразд. І під, для того, щоб сказати, що ця штука не працює, і кинути в нас помідором, в мене легше кинути, бо в мене важче не попасти, необхідно спробувати. Якщо ви спробували, і вам не вийшло, добре, якісь інші засоби пробуйте. Але наша задача – зробити всі умови і надати ветерану вибір. Якщо у нього буде вибір, і його свідомий вибір це не робити, це є однією з точки його соціалізації. Добре. Ви говорили про те, що багато хлопців, які приходять з війни, вони йдуть за мрією. Власне, бізнес-інкубатор для того і був створений, щоб допомогти з реалізацією цих мрій. Світлана, розкажіть про проєкт. Він вже стартував, наскільки я знаю, так? Так, вже стартував. Які результати на даний момент, на сьогодні? На даний момент у нас пройшло 3 заняття. І на 3-му було людей найбільше, на 1-му було там якось, на 2-му трошки мало. А на 3-те заняття була повна аудиторія, і це для мене вчора свідчило про те, що у людей є зацікавленість. І от я підтримую Андрія в тому, що людині потрібно дати вибір, а ще, можливо, зацікавити трошки, тому що це такі категорії людей, які, ну, вони, можливо, в чомусь відчуваються такі себе десь там обмеженими морально. Розчарування. Тому, розчарування, так, якесь. Чому розчарування? Розчарування через що? В суспільстві, через те, що їх не розуміють, через те, що, ну от, якщо говорити про ветеранів АТО, у нас є такі люди, які втратили роботу, ну, по різним причинам. Там у когось закрилося підприємство, у когось не беруть просто назад на роботу, когось взяли, тому що так потрібно по закону, але зразу звільнили. Ну і, звичайно, у людей, ну, якась там, можливо, падає самооцінка, можливо, там ще якісь виникають питання у самих до себе. І я думаю, що наш проєкт допоможе їм соціально адаптуватися, і саме головне, вони отримують, я сподіваюся, професію, і будуть ще й надавати робочі місця, це їм дасть змогу самореалізуватися, як це слово ми сьогодні там казали. Але ж люди не опускають руки, вони йдуть. Ні, звичайно, до мрії, які вони сьогодні є. Вони не те, що, ну, не опускають руки, а вони самі щось там пропонують, про щось питають і так далі. Ну, по-перше, хотілося б сказати, що цей проєкт, як і багато інших, це реалізує таке організація учасників АТО. І у нас, ну, наприклад, щоденна зустріч організації збирається не менше 30 осіб, де кожен приймає участь у якихось проєктах. Ну, раз на тиждень. У нас працює постійний апарат організації, який утримується сьогодні за рахунок добровільних внесків, ну, зокрема, моєї комерційної структури. І збирається саме 30, ну, скажімо, учасників АТО, які на волонтерських засадах реалізують самі різні напрямки. Наприклад, ну, ми сьогодні розуміємо, що бізнес-інкубатор – це добре, класно, що ми сьогодні, ну, ми не тільки даємо, скажімо так, ми не тільки даємо можливість відкрити свій власний бізнес, але ми ще що хочемо зробити? Ми хочемо показати тому, хто не зможе займатися бізнесом, що він не буде займатися бізнесом. Але це не значить, що він не вдаха. Ну, просто це не його. Це теж наша є задача. Актуалізувати людину. Є, да, таких у вас там у психологів, всі хитрі такі там словечки. От. А ми пішли далі. Мені постійно телефонують. Знаєте, ну, я не знаю, скільки разів тобі на день телефонують, кажу, от в мене там є робота, дай мені атошника, який буде працювати. Я впевнений, що декілька разів на день тобі. Так, мені також. Постійно хтось телефонує. Це соціально відповідальний бізнес, який розуміє, що є проблема. Людина розуміє, це, ну, там, ну,
якийсь там підприємець, розуміється, я чимось допомагаю фронту, я чимось допомагаю хлопцям, а я от готовий дати роботу. І він мені телефонує, але ж, ну, я не є комп'ютером, да, який там аналізує там 5 тисяч прізвищ, у нас сьогодні 7600 учасників бойових дій, учасників антитерористичної операції, які зареєстровані в Миколаївській області, сюди не входять, сюди не входять ті, які проживають, але не мають реєстрації або не стали на облік у органи соцзахисту. Отже, десь я приблизно прикидую, що десь 8,5 тисяч у нас по Миколаївській області є. Я, звичайно, не можу проаналізувати таку велику кількість, кому потрібна робота. Ну, давайте будемо казати відверто, якась частина сьогодні стоїть в службі зайнятості, отримує там, ну, виходячи з того, що була висока заробітна платня в армії, отримує досить високу заробітну платню і ще тому не йдуть офіційно працювати. І тому мені люди телефонують, і я не можу відповісти. А з іншого боку, мені, ну, не дуже зручно. Ну, і розуміючи, що системні проблеми можна вирішувати виключно системними рішеннями, я із нашими друзями, з побратимами, з посестрами нашими, волонтерами, ми вирішили започаткувати, ну, як на мене, ефективний і потенційно важливий проєкт «Ти потрібен». Це проєкт сприяння працевлаштуванню, громадський проєкт сприяння працевлаштуванню та професійної орієнтації, про те, про що казав Андрій. Розумієш, ситуація, коли людина, що таке війна для чоловіка або жінки у віці 30-40 років? Це водорозділ життя. Це було що до війни і що стало після війни. І це шанс виправити помилку 20-річної давнини, коли, ну, пішов не туди працювати, або там батьки там, і так далі. І наша задача – зрозуміти, хто ти є. Але ми почали далі казати, а що, у нас проблема з працевлаштуванням тільки учасників АТО? Ми, як учасники АТО, хіба не несемо відповідальність за інших людей, які тут живуть? Ми несли відповідальність на фронті за нашу країну, ми повернулися, нас тепер виключно бушать наші вузькокорпоративні інтереси? Ні. Ми розуміємо, що є люди з інвалідністю. Є люди, які... Альтернатива центру зайнятості. Я б так не сказав. Ми будемо працювати в синергії з центром зайнятості. Чому? Тому що ми зможемо реалізовувати деякі такі програми, які не може центр зайнятості в силу того, що це державна структура, і вони мають займатися виключно тим, що їм нормативно регламентовано. Ми ж будемо реалізовувати різні міжнародні програми, ми будемо реалізовувати різні напрацювання комерційних структур, які мають великий досвід у створенні саме робочих місць або по підбору кадрів. І ми почали думати, а коли до, ну, війна, від війни дуже постраждали внутрішньо переміщені особи. Це така велика категорія. У нас в Миколаївській області їх більше, ніж учасників бойових дій. Також є люди з інвалідністю. Ми давно, ну, працюємо, ви знаєте, ще до війни багато років. Наразі я керівник підприємства, де працюють люди з інвалідністю. Для мене досить велика проблема знайти. І є мені потрібні такі працівники. Далі, це, звичайно, досить складна категорія. Це люди, які повернулися з місць позбавлення волі. Я точно знаю, що є такі підприємці, які беруть на роботу і знають, що це інколи досить відповідальні працівники, бо вони навчені дисципліні там і так далі. Є матері-одиначки, є передпенсійний вік. От для такої великої категорії ми сьогодні розробляємо унікальний класний механізм. Цей проект і потрібен. Ну, я маю надію, вже є приміщення. Частково є методологія, вже є працівники. Ми зараз там починаємо робити ремонт. І ми плануємо відкрити до Нового року. Сьогодні ми дуже вдячні тим підприємцям, тим
тим людям, які розуміють, як це важливо. От, наприклад, перша, наприклад, Миколаївська зразкова автошкола, і керівник Валенков Василь, він сьогодні вже зголосився, вже другий місяць, він кожного місяця вносить по 5 тисяч гривень на заробітну платню працівників організації. Ну, от такими маленькими кроками ми йдемо, але до Нового року ми відкриємо. І у нас як би зводиться, да? От ти приходиш, або ми тобі пропонуємо бізнес-інкубатор, який буде продовжуватись. Ви знаєте, що ми 200 тисяч отримали від обласної ради. Нарешті. Нарешті, так. І ми маємо надію 800 тисяч наступного року отримати від обласної ради. І підтримку міжнародних грантових організацій теж в великому розмірі. Ми плануємо, оцей проєкт потрібен, комплексна підтримка, і обов'язково будемо працювати із проектом «Побратими». Що важливо? Важливо, щоб людина розуміла, ти учасник війни, ти внутрішньо переміщена особа, щоб розумів, ти не один. Є ми з тобою, ми не скажемо, що ми сильніші, ти слабкіший, ми чекаємо на тебе і ми хочемо з тобою щось міняти тут. Навіщо ми стояли на війні? Саме для того ми і там стояли, щоб щось змінювалось тут у суспільстві. Ну, так, я вам скажу, що у вас ще є ми. Ми обов'язково будемо підтримувати всі ваші ініціативи, тому що це дійсно корисно і потрібно. І хлопцям, дівчатам, які були на війні, і взагалі суспільству. Я дякую за те, що завітали до студії. На жаль, наш час вичерпано. Дякую вам. Але, сподіваюсь, ми ще неодноразово тут зустрінемось. Дякую. Дякую.